Рухаємося далі. Темами. Наші заробітчани, кількість українських робітників за кордоном, зросла на 67%. Про це поспілкуємося з нашим наступним експертом. Це Олег Пензін, він економіст. Олеже, вітаємо вас, дякуємо, що доєднуєтеся до нашого ефіру. На мою думку, вражаюча цифра у 67%. Це ріст українських робітників за кордоном. Про що свідчить ця цифра? Чи пов'язано це, можливо, з ковідом, на вашу думку, Олеже? Добрий день. В дійсності, я вам зараз наведу більш вражаючі цифри. В 2019 році українські заробітчани перевели в Україну 12,5 мільярдів доларів. І в 2020 ковідному році також прийшло 12,5 мільярдів доларів. Це офіційні дані Національного банку України. Якщо виходити з того, що, по суті, це є основні гроші, які створюють реальний приріст оптової торгівлі в Україні та й роздрібної, треба розуміти, що саме ці гроші формують на сьогоднішній момент активний приріст валового внутрішнього продукту. Тобто, по великому рахунку, сьогодні Україна нагадує класичний варіант колоніальної економіки, якщо ми уважно з вами подивимося. Тобто, ми з вами продаємо Європу та в інші країни сировину і напівфабрикати. Ми продаємо результати аграрної продукції, зерно, і продаємо робочу силу у вигляді наших з вами заробітчан. Навзаєм отримуємо товари довгострокового використання з високою доданою вартістю, машини, побутову техніку. Тобто ми стали класичним ринком для розвинутих країн. І дійсно, за останній час у нас збільшилася кількість заробітчан. Це мова йде в першу чергу за сезонних працівників, які виїжджають за кордон, щоб збирати в інших країнах врожай, зокрема там тих культур, які там вирощуються. Свіжий час, напевно, якщо я не помиляюся, в 2018 році називалася цифра порядку 6,5 мільйонів сезонних робітників кожен рік виїжджає на заробітки за кордон. І цей рік, напевно, буде не винятком. Ще раз повторюю, це люди, які не їдуть на постійну роботу, вони чисто сезонно виїжджають, потім повертаються назад в Україну, повертаючись разом з грошами. Так що в даній ситуації ця цифра є не дивна. Минулий рік були достатньо великі проблеми з пересуванням, були карантини. Цей рік більш легко, люди можуть їхати на заробітки. А головна проблема, чому вони їдуть на заробітки, це відсутність нормальної роботи в Україні і нормальних заробітних плат. Тому що навіть наш сусід поляки, дивіться, середня заробітна платня в Україні менше 500 доларів на місяць, в Польщі 1500 доларів на місяць. Тобто в три рази більше. І, безперечно, рівень доходів людей, що їдуть працювати, він значно більше, особливо, якщо вони тут не можуть знайти нормальної роботи. Пане Олеже, йдеться у цьому новому дослідженні, що 13-16% від усього населення постійно залучені в трудову міграцію. Це вражаюча цифра. І попри те, що приносять гроші до економіки, це ж абсолютно нехороша тенденція для країни. Я вірно розумію? Ну, дивіться, ми ж маємо з вами розуміти, що тих 12,5 мільярдів доларів, про які я казав, це не гроші, які йдуть у створення робочих місць і інвестицій в Україні. Це гроші, які потрапляють на внутрішній роздрібний ринок. Тобто, по великому рахунку, давайте будемо відверті, за які кошти купляються оті автомобілі, і ота споживча техніка, про яку ми тільки щойно з вами говорили, яка приїжджає за кордон. Вони, власне, і купляються за рахунок тих грошей, які приходять за кордону. Тобто, по великому рахунку, ми з вами ще раз повторюємо, є класичним варіантом зовнішнього ринку. Тобто, люди заробляють гроші там, пересилають сюди, тут на них купляється товари досугового використання, які заходять по імпорту. Гроші знову повертаються в ті країни, де вони виробляються. Там же ж платяться податки, там же ж збільшується заробітна платня для тих людей, що там працюють. А ми з вами є чистими споживачами, які ще й свої соціальні зобов'язання перекривають за рахунок запозичень. Ми ж з вами пам'ятаємо, що цього року дефіцит державного бюджету України 243 мільярди гривень, які, безперечно, будуть погашатися за рахунок запозичень. Україна в цьому році має віддати 10 мільярдів доларів боргів.
Ми розуміємо, що ті борги будуть віддаватися за рахунок нових кредитів, які ми будемо брати. Так що такий класичний варіант колоніальної економіки, в якій ми з вами живемо. Пане Олег, от йдеться ще про офіційні вакансії і неофіційне працевлаштування. Наскільки важливо тут говорити про те, що українці офіційно працевлаштовуються за кордоном, а хтось працює, от як ви говорили, на ось цих сезонних роботах, без жодного офіційного працевлаштування, фактично на чорному ринку? Ну, дивіться, Європа, ми, власне, про неї в першу чергу говоримо, зараз активно спрощує порядок отримання права на працю в їх країнах. Таким чином вони не полегшують життя українців. Таким чином вони максимально потужно борються із внутрішнім тіньовим ринком, із внутрішньою тіньовою економікою і із належною сплатою податків тими роботодавцями, які залучають навіть сезонну робочу силу. Так що є на сьогоднішній момент тенденції, коли і поляки, і словаки, і угорці, там, де активно працюють українці, та й Центральна Європа, Німеччина – вони активно зменшують необхідні документи для отримання трудової візи. Вони спрощують процес зарахування на роботу трудових мігрантів, особливо на сезонних роботах, на яких місцеві мешканці не дуже охоче йдуть працювати. Безперечно, цей процес максимально спрощений. Але ми маємо розуміти, що людина, яка їде за кордон, вона хоче заробити гроші якомога більше, а будь-яка сплата податків зменшує їх дохід в цій ситуації. Тому люди навіть самі іноді погоджуються на нелегальне працевлаштування, при тому, що вони таким чином втрачають будь-який захист зі сторони і уряду країн, де вони їдуть, і українського консульства, для того, щоб тільки заробити гроші. Напевно, це не найкращий варіант, але такий варіант існує теж. Олеже, дякуємо вам за розмову, за роз'яснення тих цифр і наслідків того, тих цифр, які ми маємо. Олег Пензен, економіст, з нами був на прямому зв'язку. Я нагадаю, що спілкувалися ми про таке. Кількість українських робітників за кордоном зросла на 67% за останній час. І ще в кінці травня пропонувалося 7667 вакансій порівняно з минулими місяцями, а число вакантних місць збільшилося на 67%. Зазначається, що цей показник на 60% більше, ніж за аналогічний період у 2020 році. Ну, ми ж не виключаємо і пандемію, про це говорив Олег Пензен, бо ж минулого року дістатися за кордон з України і назад було набагато тяжче. Це якраз був період жорстких локдаунів у всьому світі. В кінці червня минулого року на сайті Globe було розміщено 8003 оголошення про пошук фахівців з України для роботи за кордоном. Заробітчани, власне, от погоджувалися на усі ці вакансії, хтось виїжджав не зовсім легальним способом і таким чином втрачав захист, про що теж говорив наш експерт щойно, це був Олег Пензен, він економіст. От, власне, серед найзатребуваніших українських країн для українських трудових мігрантів – це Польща, Чехія, Німеччина, Литва і Латвія. І серед спеціальностей найпопулярніші – це сантехніки, електрики, зварювальники та різноробочі. За словами президента Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василя Вискобійника, за різними оцінками, на сьогодні за кордоном працюють 3-5 мільйонів українців. В трудову міграцію постійно залучені близько 13-16% від усього населення країни. Раніше повідомлялося, що за 9 місяців 2020 року найпопулярнішою країною серед трудових мігрантів став Кіпр, куди офіційно працевлаштовувалися 12 300 українців. Також ми говорили про те, що з січня по вересень 2020 року в Україну не дійшли грошові перекази від заробітчан на суму понад 8 мільярдів доларів. Розповідали і про те, що 17 360 євро штрафу змушена буде виплатити будівельна компанія з Вільнюса за нелегальне працевлаштування 20 українців. Чимала сума, погодьтесь. І фактично, що саме головне, на чому наголошував Олег Пензен, економіст, що неофіційно працевлаштований українець за кордоном втрачає будь-який соціальний захист. Він не зможе вже звернутися за допомогою до консульства, фактично, бо він там знаходиться незаконно. Ми ж рухаємося далі іншими темами.
доступні ліки 2021. Як реалізовується програма реімбурсації? І що це, власне, таке? Ми почуємо від спеціалістів про новини в програмі «Доступні ліки». Що є безкоштовним? Як і де отримати ці ліки? Дізнаємося просто зараз. Маємо від Національної спілки, від Національної служби здоров'я України відеоролик. Сьогодні поговоримо про реалізацію державної програми реімбурсації «Доступні ліки» та про її розширення у 2021 році. У цьому році кількість аптек, які долучились до участі в програмі «Доступні ліки», вперше перевищила 10 тисяч. Це гарна новина для користувачів програми, адже місць, де можна отримати ліки за електронним рецептом, стає більше. І пацієнт витрачає менше часу на дорогу до цієї аптеки. Наприклад, у першому півріччі 2021 року 19%, а це понад мільйон серед усіх відпущених рецептів, відпускається протягом першої години після виписування рецепту лікаря. Це означає, що пацієнту достатньо лише 60 хвилин, аби відвідати лікаря, одержати електронний рецепт, отримати необхідні лікарські засоби в аптеці. За останні півроку до програми вперше приєднались більше ніж 401 тисяча пацієнтів. А загалом доступні ліки отримують вже майже 2 мільйони 940 тисяч пацієнтів. НСЗУ чітко виконує умови співпраці з аптечними закладами та вчасно виплачує гроші. А у 2021 році НСЗУ відшкодувало аптекам майже 35 мільйонів гривень. За весь час адміністрування програми НСЗУ відшкодувало аптекам понад 1 мільярд гривень. В межах програми держава відшкодовує вартість ліків проти серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми та цукрового діабету другого типу. У лютому цього року до програми також додали лікарські засоби для вторинної профілактики серцево-судинних захворювань, зокрема інсульту та інфаркту. На сьогодні програма включає 297 лікарських засобів. 93 з них пацієнти можуть отримати повністю безоплатно, інші ліки з невеликою доплатою. Програма реімбурсації працює на амбулаторному рівні і робить ще доступнішим лікування хронічних захворювань. Адже пацієнтам, які через свій стан здоров'я потребують постійного прийому певних ліків, держава компенсує витрати на лікарські засоби. Лікарські препарати з реєстру програми «Доступні ліки» можна отримати винятково за електронним рецептом. Умови для цього наступні. Пацієнт обрав лікаря, який надає первинну медичну допомогу, уклавши з ним декларацію. Пацієнт має встановлений діагноз відповідного хронічного захворювання та лікується амбулаторно, а не в стаціонарі. Отже, щоб отримати препарати за програмою «Доступні ліки», потрібно зробити наступні кроки. Перше – звернутися до свого лікаря, з яким укладена декларація. Він призначить ліки та випише електронний рецепт, в якому буде зазначена міжнародна непатентована назва препарату, тобто діюча речовина. На телефон пацієнта надійде смс з номером рецепту, який необхідно назвати в аптеці. Якщо пацієнт не використовує мобільний телефон, лікар надасть інформацію про рецепт на папері. І друге – це прийти до аптеки, яка бере участь у програмі, назвати номер електронного рецепту та обрати потрібні ліки. Зручність електронного рецепту полягає ще й в тому, що не обов'язково відвідувати лікаря щоразу для отримання такого рецепту. Електронний рецепт можна одержати по телефону, але для цього потрібно завчасно погодити алгоритм дій зі своїм сімейним лікарем. Наприклад, варто дізнатись, на який номер та коли телефонувати, уточнити, чи потрібно записуватись на прийом, щоб зарезервувати час, який витратить лікар на створення електронного рецепту в електронній системі охорони здоров'я. Також потрібно контролювати кількість лікарського засобу, який залишився, і не чекати до останнього, щоб отримати новий рецепт. До речі, спочатку цього року за програмою «Доступні ліки» лікарі первинної ланки виписали понад 7,3 мільйонів рецептів. Найбільшу кількість, понад 5 мільйонів 300 тисяч, припадає на серцево-судинні захворювання. Тепер кілька слів про розширення програми реімбурсації з 1 жовтня 2021 року. По-перше, пацієнти з розладами психіки та поведінки з епілепсією зможуть отримувати ліки безоплатно або з незначною доплатою, лікуючись в амбулаторних умовах.
По-друге, НСЗУ адмініструватиме програму реімбурсації лікарських засобів для лікування цукрового та нецукрового діабету. Мова йде про інсулін. Зараз триває підготовка нормативно-правових актів для включення інсулінів у програму, але що важливо знати вже сьогодні. Інсуліни пацієнти зможуть отримувати безоплатно або з доплатою виключно за електронним рецептом. Щоб отримати електронний рецепт, пацієнтам необхідно мати індивідуальний план лікування із зазначенням типу та дозування інсуліну. Такий план складає ендокринолог, тому найближчим часом необхідно прийти на прийом до свого ендокринолога, щоб лікар створив індивідуальний план лікування в електронній системі охорони здоров'я. Хочу наголосити, що Національна служба здоров'я України стане єдиним платником за програму, і усі учасники процесу користуватимуться тими перевагами, які надає єдиний платник, як це зараз відбувається з програмою «Доступні ліки». І зможете брати будь-яку аптеку, яка має договір з НСЗУ за напрямком реімбурсації інсуліну, та отримувати інсулін за електронним рецептом у найближчій зручній для себе аптеці. Дякую. Тепер переходимо до запитань. І перше запитання – які ліки очікуються у програмі «Доступні ліки» для пацієнтів із епілепсією? Дякую. Перелік міжнародних непатентованих назв вказано у постанові номер 133 від 15 лютого 2021 року у пункті 138. Щодо конкретних торгівельних назв, лише після проведення процедури з включення торгівельних назв лікарських засобів до реєстру лікарських засобів, які підлягають реімбурсації, можна буде побачити, які саме виробники ліків долучились до програми. Це можуть бути як оригінальні ліки, так і дженерики. Слідкуйте за новинами на нашому сайті. Дякую. Наступне запитання. Хто виписуватиме рецепт на ліки за програмою реімбурсації пацієнтам з розладами психіки і поведінки? Дякую за питання. Реімбурсацію лікарських препаратів для осіб з розладами психіки та поведінки планується впровадити восени цього року. Електронний рецепт на ці ліки матимуть можливість виписувати лікарі-психіатри та лікарі-неврологи. Як для дорослих пацієнтів, так і для дітей, які потребують такого лікування. Далі ми плануємо розширити можливість виписувати повторний рецепт на той самий лікарський засіб лікарям первинної медичної допомоги. Тому ще раз хочу наголосити про важливість укладання декларацій із сімейним лікарем. Дякую. Ще одне запитання, а це хто зможе виписати електронний рецепт на інсулін? Дякую. Електронний рецепт виписує ендокринолог або сімейний лікар, з яким пацієнт уклав декларацію. Сімейний лікар може виписати електронний рецепт за вже встановленим ендокринологом планом лікування, але не може змінити призначення ендокринолога. При закінченні кількості інсуліну в плані лікування сімейний лікар направляє пацієнта до ендокринолога, який вносить коригування або створює новий план лікування. До кого звертатися повторним рецептом, пацієнт далі обирає самостійно. Дякую. Ще одне запитання. За який кошт і хто фінансує лікування людей, які мають пільги інваліда війни? Дякую за запитання. Пояснюю. В основі першої в Україні програми медичних гарантій покладено принцип універсального охоплення медичними послугами. Ми прагнемо, щоб всі громадяни незалежно від будь-яких ознак мали рівний доступ до якісної медичної допомоги. Доступ до медичної допомоги осіб зі статусом інвалідів війни жодним чином не обмежується, а навпаки, адже вони мають право отримувати медичну допомогу в будь-якому медичному закладі, державному або приватному, який має контракт з Національною службою здоров'я України, незалежно від місця реєстрації чи проживання. Щодо безоплатних ліків та інших пільг, вони регламентуються іншими законодавчими актами, наприклад, постановою Кабінету міністрів України номер 1303 про впорядкування безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань, відповідно до якої фінансування безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань здійснюється за відповідними бюджетними програмами місцевого бюджету у разі їх прийняття, а також за наявними державними бюджетними програмами.
то також відповідно до певних положень бюджетного законодавства. Важлива інформація, яку ми щойно прослухали, про те, де, як отримати, які ліки можна безкоштовно, тому що програма медичних гарантій, власне, покриває вже за кілька років дуже багато різних і медикаментів, і послуг медичних. Для вас важливо бути лише усвідомленим і знати, які послуги надаються абсолютно безкоштовно, які ліки можна отримати абсолютно безкоштовно, абсолютно безкоштовно, спокійно і за це нічого не заплативши. Важливо лише бути обізнаним. Ми ж рухаємося далі темами. TikTok запустив функцію працевлаштування. Можете звільнятися з роботи, хоча почекайте і дослухайте цю новину до кінця. Потрібно надсилати відеорезюме. Соціальна мережа TikTok запустила пілотну програму TikTok Resumes. Вона дозволяє користувачам надсилати відеорезюме для працевлаштування через платформу. У проєкті поки беруть участь понад 30 компаній, пише The Verge. Користувачі повинні будуть зняти відеорезюме і опублікувати його з хештегом «Кар'єр TikTok», а потім відправити роботодавцям через додаток. У навчальному відео кандидатам рекомендується не включати особисту контактну інформацію в загальнодоступні відео, наприклад, електронну пошту. У деяких вакансіях зазначено, що претенденти повинні мати досвід створення контенту в TikTok. Також шукають менеджера соцмереж, який розробить стратегію просування бренду через TikTok. Деякі бренди знаходяться в пошуку співробітників в магазини і на склади, а хтось суперзірку рестайлінгу. Програма TikTok Resumes тимчасова. Розробники хочуть показати, в якому напрямку соціальна мережа планує розвиватись. Також це простий спосіб для великих корпорацій знайти співробітників з покоління Z. Резюме в TikTok можна подавати з 7 по 31 липня. І тут важлива інформація. Не пишіть заяву про звільнення, бо поки що вона доступна тільки в Сполучених Штатах Америки. Власне, як і монетизація. Ну, принаймні, новини цікаві, але влаштуватися у TikTok поки що не можна. Можливо, це буде доступне і для наших країн. Поки що так. Залишайтеся на своїх робочих місцях. Дивіться Сьомий телеканал. Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Мене звати Івана Герасимчук. Ви дивилися лайв-студію «День». Уже незабаром новини на Сьомому.